Друзі, ми продовжуємо програму «Файний ранок». Якщо ви хто продовжує бачите, «Файний ранок», а хто з равликами в мене бавиться, на руці, знаєш? Так, є равлики, і це не випадково, дуже милі створіння, але сьогодні ми будемо говорити про ведення бізнесу, в якому теж беруть участь равлики. Роман Рибко, голова Української асоціації виробників равликів, у нашій студії. Саме з ним ми про це спілкуватимемося. Про нюанси, про особливості, та й взагалі про самих равликів, як це зараз модно чи не модно, як розвивається цей бізнес. Доброго ранку. Доброго ранку. Мої вітання. Равлики. Чого равлики? З чого почалися? Це було давно. Ну, насправді, ніколи не думав, що я буду займатися сільськогосподарським бізнесом. Ніколи не думав. Але тут бац. Мій партнер зараз Тарас Слабий, він на це підсадив. Я спочатку писав бізнес-план під цей проєкт, а потім для себе, для інших, для клубу підприємців. А потім якось треба було самому це реалізовувати, і я включився. І насправді, коли побачив цю перспективу, коли побачив цей ринок, можливості для всієї України, я зрозумів, що насправді це не тільки мій бізнес, це бізнес тисячі українців. І це можливість для них тут заробляти в Україні, не їхати на заробітки за кордон, не залишати своїх сім'ї, а разом робити тут бізнес, на цьому слизький бізнес. Інвестиція в майбутнє, так, в слизький бізнес. Слизький наскільки бізнес. Він слизький? Чи він не слизький? О, якби я знав, що він, який він слизький, я б... Можливо, і би не підписався. Можливо, і не підписався. Так. Знаєте, насправді нелегко, але вже дуже багато пройдено, дуже багато відшліфовано, відпрацьовано на власному досвіді. Тому новим руководом кожного року все легше. Добиватись по тому слизькому іти вперед. Зрештою, я пропоную нашим глядачам, аби ви трішечки окреслили, як це все відбувається. Те, що равлики беруть участь у цьому бізнесі 100%, де саме вони ростуть, в якому приміщенні чи на відкритому просторі, взагалі, наскільки великий цей простір, як це все відбувається? Давайте я вас якось запрошу до нас на ферму. Тобто це правомірно називати фермою равликів? Так, думаю, я запрошу вас на ферму, можливо, навіть якщо захочете найближчим часом, і все побачите, покажете іншим глядачам, як це виглядає. Насправді, там це от гектар із лишнім поля, все під щитами, наприклад, на нашій фермі. Під щитами, вони там живуть під цими щитами, рослинки ростуть навколо. Це потрібно створити необхідні кліматичні якісь умови всередині для того, аби вони нормально функціонували? Насправді, дуже по-різному можна просто мати якийсь невеликий бізнес домашній, сімейний. Тобто можна мати декілька сотих біля дому. Наприклад, 3,5-4 сотих – це є одна тонна кінцевої продукції по равликах. Тобто 35-40 сотих часто буває в багатьох людей цієї землі біля дому. Це вже такий нормальний бізнес, 10 тонн – це вже хороша ферма. Хороша ферма. Як довго ростуть равлики? Який процес того від початку, до так, від зовсім маленького продукту. До готового продукту? Ось, наприклад, ці равлики. Вони вже дорослі, так? Можемо їх так назвати? Так, вони вже дорослі, вони вже там мають закруглені такі мушлі. Так. Я їх вчора взяв от з поля, коли вночі вечором, коли їх годував. Вони виселялися на поле десь 15 червня. Тобто приблизно 3 місяці, так? 3 місяці. Потрібно для повного зростання равлика. 2,5-3 місяці. Я захопилася, Михайло. Якщо говорити, ти можеш дресирувати їх, навчи їх говорити «файний ранок». Якщо говорити, порівнювати їх із слимаками, та? Із звичайними слимаками, це десь такі самі умови, льох, якесь темне приміщення чи ні? Чи їм цього не потрібно? Насправді слимаки і ці трошки, це різні види. Це різні види. Вони не, ті, що безмушні, точно не можна їсти. Вони отруйні, зазвичай. Зрозуміло. І в них слиз такий дуже липкий і їдкий. А оці, в них дуже ніжне, гарне м'ясо. Це середземноморські равлики. Тобто вони привезені з Африки. Вони тут нас не перезимовують. Ага. Відповідно, це дуже добре для господарства сільського, тому що вони не будуть шкідниками. Вони чують, тобто вони не можуть розмножуватися масово. Що їдять равлики? Чим вони харчуються? Який одне одного, раціон? Вон подивись. Вони цілуються просто. Вони хижаки. Насправді їдять майже все. Але полюбляють дуже хрін, наприклад, дуже люблять. Ага. Листя чи листя, сам коренопліт? Все їдять схоно. Ми вже задумались над тим,
щоб їм підбавляти цього хрону побільше. Так це ж корисно, це якраз для земельної ділянки хрін це вважає. Це не дуже добре, а равлики з ним справляються. Круто. Ми його вирощуємо на такій спеціальній рослині перко, це суміш ріпака і пекінської капусти. Ми це сіємо навесні, воно підростає, воно таке досить велике має листя, вони там ховаються під цим всім. І воно так багато дає біомаси. Якщо говорити ще про особливості догляду за равликовою фермою, що необхідно згадати? Ну, тобто, чи потрібен якийсь людський ресурс, аби постійно слідкувати за тим, як вони розвиваються? Чи є хвороби у равликів? Ну, насправді, на відкритому полі їх немає. Тобто, є сонце, є природній мікроклімат, і вони дуже гарно там ростуть. А от коли розмножується в закритих приміщеннях, там, там буває по-різному, і це все треба враховувати. Є гельмінтози, є там різні вірусні моменти, які можуть виникнути. Але знову ж таки, це все відсутність гігієни. Якщо є хороша гігієна, то... То й відсутність захворювання відсутність теж буде менше. Пане Романе, як смакують равлики? Ви особисто полюбляєте їх вживати? Як ви їх готуєте? І що вони... я ніколи не пробувала такий продукт. Що вони нагадують? Це курочка чи це, можливо, свинина? Що? Мені вже, бачите, слюнки потекли. Мені так, ми згадуємо про сніданки. Я, насправді, включився в цей бізнес після того, як скуштував ці равлики. Я зрозумів, що це смачно. Мало того, це дуже корисно. Там дуже цінний білок, який легко засвоюється. Це хороший афродизіак для мужчин. Це, якщо жариться, в насиченій формі омега-369, багато мікроелементів. Там слиз, який дуже цінний для жінок, для кремів. Ікра, яка достатньо дорога. І тобто вони ще продукують ікру, яку можна теж вживати? Так. Круто. Це для мене таке своєрідне відкриття. А все ж таки, смакові властивості. До чого схожі? Ну, дуже, дуже нейтральне м'ясо. От якщо його готувати з грибами, то ти не знаєш, де гриби, де равлик. Ну і також все, мабуть, залежить від способу приготування. Є певні якісь такі рецепти, які вже утверджені, є постійно якісь нові. Якщо говорити про те, що потім робити з тими равликами, ви їх продаєте на експорт, чи цей український ринок також має попит на равликів? Насправді, український ринок розвивався досить активно, чи розвивається. Ну, так, наприклад, у нас в асоціації там зараз більше як 100 фермерів, 120 фермерів по всій Україні, майже всі обласні центри України. Але знову ж таки, цей рік дуже багато фермерів зайшло. І на цей наступний рік ще заходить. Тобто він буквально почав так активно розвиватися. Стрімко зростає ринок равлики. Донедавна український ринок їв продукції з равлика, перш за все, нові фермери, ресторани, але зараз ми вже вийшли на об'єми сотні тонн в кооперативі, в асоціації, тому тільки експорт. Ми до цього готуємося, вже були повні партії, зараз цей рік підуть вже такі більші експортні партії. Чи можуть придбати равликову продукцію звичайні громадяни? Припустимо, я захотів повечеряти сьогодні равликами. Чи можу я кудись звернутися і купити? Так, зроблю, наприклад, рекламу. У нас є декілька закладів, наприклад, тут поряд Старий Млин. Там починаючи від пирогів з равликів, піца з равликів, тобто це все є. Що там тільки немає, наприклад. Гусуляк там також входить в наш кооператив там. І він тим також живе. Я замовляю на завтра сніданок. Так, я не проти, до речі, поснідати саме таким продуктом. Це для мене буде щось новеньке. Якщо говорити про Тернопільщину, чи багато саме таких равликових ферм на Тернопільщині? Чи багато людей до вас звертаються з такими потребами у консультації для того, аби знати, як розпочинати? Ну, зараз телефон відключений, але якщо б не відключив, могли б бути вже дзвінки. Так? З самого ранку так телефонують? Насправді, дуже багато дзвінків, вся Україна дзвонить, питаються, вивчають, думають. В Тернопільщині, якщо не помиляюсь, у нас в асоціації 26 фермерів. Тобто саме з Тернопільщини? По всій Україні сотні? Тернопіль більше набагато ферм. От Західна Україна досить багато, в Києві також багато ферм, близько Києва. От це таких три обласних центри, де найбільше, як на мене, фермерів. Якщо говорити про селекцію равликів, чи є різні в них види, чи назви, чи вони можуть бути іншого кольору, можливо, є більші розмірів, просто равлики, гігантські так? равлики, там якісь каліфорнійські, чи колорадські, як жуки. Оці от найменші з них. А, це найменші. Але вони найсмачніші, насправді, в них найніжніше м'ясо, а вони найбільше ціняться. Це так званий мюллер. Мюллер.
Мюллер, Helix Aspersa Mueller. Є ще Максима, це самий вид, але вони більше два рази. Це ківалок, які 90 ферм вирощують в світі, 90% ферм. А знову ж таки, є ще ці такі от великі хатини. Угу. Оце більш такі, вони як рука, такі великі. Їх більше вирощують як домашніх тваринок. Хоча їх також їдять, так деякі слони їх використовують як для слизу. Тобто їх ставлять косметичні на процедури різноманітні, так. Також, якщо вам відомий равлик виноградний, от його часто можна сидіти зранку, коли гуляєш там парком, лісом. Так. Це одна жавлик, який його дуже важко вирощувати, але його збирають. Угу. І це основа експорту зараз в Україні. Це той жавлик, який ціниться найбільше в Франції. Це такий виноградний великий жавлик. В мене завжди, я дійсно відволікаюся на равликів, тому що вони рухаються, три із них просто сплять, а двоє доволі активні. Якщо говорити про Францію, так, в мене асоціація одразу з равликами тільки з Францією. Наскільки конкурентно спроможна Україна в плані от такого бізнесу саме з Францією? Ну, насправді, ми дуже багато посунулися за тих 3-4 роки останніх. Як на мене, дуже, дуже спроможна. Я впевнений, що ми будемо лідерами в цьому бізнесі найближчих 3-4 роки в світі. Зважаючи на те, як стрімко розвивається як цей бізнес. Це хороші перспективи. Франція, звичайно, споживає цього виноградного равлика, цього великого. Ага. А оцей равлик споживається більше в Італії, Іспанії, угу. Португалії, Бельгія, оці країни. Якщо підсумувати нашу розмову, я хочу максимальної конкретики. Топ-5, виокремо так, порад від вас, як розпочати такий бізнес. Першочергово, що потрібно робити. Топ-5 порад. Навіть бажання, коли немає. Перше все, зняти рожеві окуляри. Ага. Бути готовим до різного роду. Бо бізнес достатньо рентабельний, якщо його робити правильно. Але водночас, щоб його робити правильно, дуже важливо робити цю справу. Ну, хотіти цьому звати, не на перший, не один рік, а так на довшу перспективу. Uh-huh. Є вже досвід, вже можна навчитися поїздити по фермах, подивитися, повивчати цей досвід. У нас є люди, які там стажуються, у нас там декілька місяців. От перед тим, як працювати в себе на фермі, вони пішли до нас, постажувалися, поняли, відчули равлика. Насправді він не вибагливий, але якщо ти хочеш заробляти на ньому, то потрібно, щоб він ріс швидко. Uh-huh. Тому що у нас малий сезон. От Італія, Іспанія, там 8 місяців для нього, щоб він ріс. У нас, по суті, 3 місяці часу для того, щоб 3-4 місяці, щоб він ріс. Тому потрібна і кормова база правильна, і підготовка поля, інших, і поливи, і інші речі. Тобто потрібно враховувати, перш за все, сприятливість кліматичну для такого бізнесу. Ви, як голова Асоціації Всеукраїнської равликів, можете розказати про ще якісь особливості? Ну, як ви стали взагалі головою Асоціації равликів України? У вас відбувалися якісь певні збори? І наскільки чисельна ця асоціація? Ну, перш за все, коли почали робити цю справу, ми зрозуміли, що для того, щоб виходити на партії, ми самі цього не зможемо зробити. Потрібно об'єднуватися. І коли ми робили перші зустрічі, де ми ділилися ідеєю в Україні, там, то більшість людей вони підходили і казали, для чого ви ділитеся, для чого це вам, це ми вам конкуренти, для чого ви платите конкурентів. І ми пояснюємо, насправді, ну, ми не конкуренти, тому що ринок не дуже об'ємний, там не стачить цієї продукції в Європі. Можливо, з часом це все ж таки буде конкуренція, така більш жорстка. Так. Зараз це не конкурентний бізнес. Давайте об'єднуватись, давайте цей. Ми почали з кооперативу, тобто створили кооператив тут на Тернопільщині. Але знову ж таки замітили, що є багато фермерів по всій Україні. І кооператив – це більш така логістична модель, яка логістично обмежена, там 200 кілометрів, 300. Тобто певна якась територія. Так, от Західна Україна там більш обмежена цією територією, а от потрібна така ж організація, яка би надавала інформаційну підтримку для цих фермерів по всій Україні. Тому з'явилася ідея відносно створення цієї асоціації, і ми робимо школи, робимо стажування, семінари, приїжджали іноземці до нас, ми їздили там за кордоном. Mm-hmm. От постійно якісь події, якісь навчання онлайн. Тобто
Зрештою, будь-який бізнес потребує руху, розвитку, максимального інформування і черпання інформації один від одного. Ще мене цікавить такий момент, в якому вигляді доставляються равлики на інші точки, так? От як вже готовий продукт. Вони живі доставляються, чи вже певна термічна обробка, можливо, проходить? Ну, по-різному, але знову ж таки, оці равлики, вони можуть спати там 8 місяців до року спокійно в стані анабіозу. Тобто вони запечатуються так от плівочкою, головне, щоб було сухо. І вони попадають на біос, і в такому вигляді вони можуть транспортуватися до Європи, транспортуються. Але якщо їх, припустимо, придбали собі додому, так? Їх зберігають в холодильнику, я так розумію. Так, в сухому холодильнику. В сухому холодильнику, де немає вологи. І також, я так розумію, до року часу вони можуть там зберігатися і в стані того анабіозу. Після того приготування їх потрібно як? Відварювати, запікати? Що, який спосіб дуже приготування? Повізнемо. Який спосіб приготування улюблений ваш? І рецепт, можливо, соуси? Мій улюблений – це равлики мариновані в оливковому соусі. Дуже просто ми їх відварюємо, потім я їх відварюю в розмарині, м'ясо ралика. Тоді мариную в бальзамічному оцті, соєму соусі і там деяких спецій додаю, там в вакуумному пакеті 2 дня. Тоді в оливкову олію і дуже смачно, от як якісні сота риби, таке м'ясо. Михайле, потрібно спробувати. Це мотивація для нас. Не вже. Сьогодні ми не будемо їсти сирих равликів, мені їх шкода, я з ними зріднилася, але потрібно спробувати. Пане Романе, величезне вам дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Це, направду, щось для нас особисто дивовижне, так? І сподіваюся, нашим телеглядачам розмова теж стала у нагоді. Можливо, їх це змотивує до ведення нового бізнесу. До кого звертатися, ви вже тепер знаєте. Ну, принаймні, це не свинарство, не скотарство, це те, що не буде вам там сильно забруднювати руки, я сподіваюся, але це цікаво і це розвивається. Тобто, якщо ви зараз зробите акцент на равликовому бізнесі, я думаю, не прогадаєте. Головне – врахувати всі нюанси, ретельно підходити до своєї справи. І ще одне питання. Припустимо, для такої середньої равликової ферми, яку кількість людей, найманих працівників потрібно набирати? Приблизно так, щоб розраховувати. Насправді, це десятки людей? Більшість процесів, може, наприклад, гектар може годувати 2 людини. А, тобто не потрібно. Але, власне, для збору потрібно більше кількість людей. А, саме збір. Саме збір. Тому цей момент, який треба врахувати. Ой, равлики, ну що, завтра, я думаю, ми вами поласуємо. Не знаю, чи завтра, але зрештою дійсно це потрібно спробувати. Наразі ще раз вам дякуємо. Ми продовжуємо «Файний ранок». Не перемикайтеся, тому що після музичної паузи ці двоє, Михайло та Ірина, вам розкажуть анонс завтрашньої програми. Друзі, Роман Рибко, голова Української асоціації виробників равликів, був у нас в гостях, ділився секретами і не тільки ведення бізнесу равликового. А ми продовжуємо «Файний ранок». Приєднуйтесь.